Хмельничанка Лідія Петрівна обурюється. Гречка пересічним українцям вже не по кишені. Тож тепер вона, як і чимало краян, змушена надавати перевагу іншим продуктам. Прийде макарони, прийде якісь крупи дешевші. Ну, гречка 32 рублі. Це хто таки придумав на Україні гречка 32 рублі? Продавці на ринку і самі шоковані. Вітчизняну гречану крупу мусять реалізовувати більше як за 30 гривень, тоді як заморський рис коштує приблизно на 10 гривень дешевше. Поставки дорогі, посередництво дороге, виробник теж, затрати в них збільшені. Це від виробника. Гречка залежить від виробника. А от на місцевому зернопереробному підприємстві нарікають на дефіцит сировини, збільшення її вартості, низьку рентабельність виробництва гречаної крупи та зменшення ринку збуту. Приїжджають і здають бусики тонну зерна гречки, а ми переробляємо 200 тонн на добу. Тому можете собі представити, який дефіцит сировини. Гречка, вона чисто йшла для внутрішнього тільки споживання, експорту в нас такого не було, і вона з роком все менше зменшувалась площа під посівом. А поки споживачі шукають альтернативу, а переробники скаржаться на відсутність можливостей для експорту, в управлінні агропромрозвитку пояснюють, ця проблема має не економічне, а радше політичне підґрунтя. У Західній Європі гречку традиційно не їдять. З головним споживачем Російською Федерацією побили горшки. Державні програми підтримки аграріїв вже кілька років не діють. А врожайність гречки у порівнянні з іншими сільгоспкультурами низька. Та попри все, підстав для суттєвого здорожчання гречаної крупи в Україні агрономи не бачать. Я, як агроном, не бачу в цьому підстав, щоб воно підвищувалося. Що можливо, переробка дорога, можливо, мені здається, що це більше суспільне питання, політичне питання, ніж господарське. Утім, знайти порятунок з гречаної кризи таки можна. Зокрема, агрономи пропонують виходити на західноєвропейський ринок не із зерном, а з продуктами його переробки. А це, у свою чергу, дозволить здешевити саму крупу. Відходи зараз дуже цінуються, закуповуються іноземними компаніями, вони ними цими шелухуються і гречаною набивають подушки та матраси, і це вважається дуже супер-пупер екологічний продукт. Світлана Русіна, Володимир Паламар, Володимир Саприкін, Юрій Чорний для інформаційного випуску.